И как вас понимать? Вот я сейчас поделюсь одним наблюдением, которым провожу дорогу вот к той теме, о которой мне очень хочется поговорить сегодня, о том напряжении, которое вот эти шарахания Путина постсамаркандские вызвали в самом Бункере. Вот вчера, свежий пример, ну, простая крестьянская девушка Скобеева, она еще не успела поменять установок. Она, значит, всю установочку дает. Ну вот, значит, хорошо, 30-го Херсонская, Запорожская, там, Угандонская область уже будет территорией России. Следовательно, она просто повторяет формулу Лаврова, на эти территории распространяются все законы и все доктрины, включая военную доктрину Российской Федерации. Следовательно, все боевые действия украинской армии на этой территории будут рассматриваться как нападение на Россию, от которой мы можем отбивать всеми доступными нам средствами, в том числе и использованием тактического ядерного оружия. Ну, так, звонким голосочком, таким от барабана. И тут два человека было, они известные, генерал-лейтенант Бужинский и полковник Ходорёнок. Ну, военные эксперты. Мы знаем, что, ну, в общем, конечно, российские империалисты, как все они российские империалисты. Но, во-первых, мы помним, что тот и другой довольно откровенно предупреждали о провале вот этом, всей этой военной операции до ввода войск. Ну, Ходорёнок целую статью написал в независимой газете. А Евгений Петрович Бужинский, я его неплохо знаю, мы с ним на разных международных конференциях были. Вообще он мне всегда нравился. Интеллигентный человек, прекрасный эксперт. Ну вот, империалист, ну что ж поделаешь. Он пытался доступными для нас силами спасти, собственно, не Украину, а Россию, свою родину, от такого позорища. Он все время в последнее время, да не надо никакой военной, давайте экономически их душить. Мы их будем экономически душить. Ну, для него это был почти гражданский подвиг. Ну вот они на Скобееву набросились сразу, резко. Ты что, дура, несешь? Ты что, сучка, думаешь, что если, скажем, украинцы возьмут какую-нибудь Щепетовку, я не знаю, на чьей стороне сейчас Щепетовка, но просто повеяло от Валентины Матвеевны, мы к ней тоже перейдем, или форсируют Днепр, то это угроза самому существованию российского государства. Что, забыла, дура, что у нас в доктрине написано? В доктрине у нас написано, что мы сохраняем свое право использовать ядерное оружие против конвенционального противника, если он несет угрозу самому существованию российского государства. А военные действия на территории Херсонской области как продолжались до 30 июня, так и будет продолжаться. И в этом нет никакой угрозы существованию российского государства. Примерно то же самое Ходорёнок, но он больше под Швейка так русского работает, он обещал Скобееву, да ты ничего не почувствуешь, все, ты даже не успеешь ничего почувствовать. Вот, ну согласитесь. Он Швейк в больнице психиатрической, если вы помните. Да. А этот Фельдкурат Кац, они вдвоем, знаете. Да, вот кто им спустил такую установку? Лично Путин или другие люди? Генштаб. Да, они генштаб, да, это военные люди. Это военные кошечки. Это говорит о том, что там очень, очень серьезные дискуссии, и что предупреждение американцев принято очень серьезно. Украинский режим, он временный и марионеточный. Пояснить, будь ласка, це дуже важливо, чому ми такі добрі? От звідки у нас це взялось? Чому у нас український офіцер ставиться до українського бійця як до побратима, а на Росії офіцер ставиться як до непотріба, до свого підлеглого? Де ми розійшлися? Хоча, ну, це ж була вся колись давно, але все одна єдина совєтська армія. Розумієте, є певні моральні принципи. У нас вони виховуються ще зі школи. Тобто в нас привчають, знаєте, як то кажуть, любити один другого. Тобто ставитись з повагою один до другого. З тої сторони, ну, як би воно не було, мені здається, чому, перше пояснення. Це два різні народи. Ми не один народ. Ми ніколи не були одним народом.
У нас різні розуміння, ну, знаєте, таке, як добра і зла. Так. Якщо взяти, от ще раз кажу, той руський народ, навіть гляньте, ви бачили, як навіть спілкуються російські полонені зі своїми матерями. Навіть, це ж багато, досить велика кількість зараз в соцмережах. Що от коли дзвонить той же самий полонений російський солдат і дзвонить, каже, мам, я в полоні, то каже, і так далі, там, тут, в принципі, з нашої сторони, бо у нас так було, там би мати та горем билася і думали, як його звідти достати. А там, якщо чули, там все зовсім по-інакшому. Так, так. Та пояснюю, як так, бендерівця, каже, до тебе нормально ставиться, так тебе зомбували, все, ти вже, каже, цей. Угу. Ну, вже... це взагалі не зрозуміло. Справа. Добре. Досвід Харкова, досвід тої операції харківської, який відбувся, завдяки чому, як вам здається, ми в дуже стислі терміни отримали звільнення дуже великої території? Я скажу перше, це перекидання досить таких потужних бригад на той напрямок. Раз. Друге, це правильно продумана сама операція, тобто ланка команд, правильно підіймана ланка командування на той напрямок, це друге. І третє, це те, що противник був не готовий, суто не готовий до такого. Якщо бачимо, коли прорвали передній край оборони, тобто противник там і не старався десь там грамотно, навіть не пробував десь грамотно перейти там до позиційної оборони, там, або здійснювати манерну оборону. Просто противник поспішно старався покинути перші найближчі населені пункти. І цим самим це дозволило фактично дійти аж так далеко. Якщо зараз подивитись на наші дії, в які головні проблеми, як вам здається, очікують нас, ну, можливо, при проведенні чергових контрнаступів? Тому що, ну, мені здається, ну, як цивільному, хоча це росіяни, так, і тому тут треба робити таке похибку, що вони, може, і не зрозуміли, але мені здається, вони зрозуміли свої проблеми, які їх спіткали до того бігства. Можна це ще раз повторити, як вони кажуть? Знаєте, ну, як я вже наголошую, відчувається, перше, це упадок професійності з їхньої сторони. Коли набирають малограмотних, малообучених людей, і ще тим паче в них вибуває досить велика кількість кадрових військових іменно офіцерського складу, цей вищий офіцерського складу, він також гине. Також гинуть і середній склад. До чого це призводить? Це призводить до того, що під час таких контрнаступальних дій з нашої сторони вони не можуть взяти, знаєте, навіть грамотно побудувати ту ж саму оборону, залучити десь резерви там, і призводить до того, що відсутність чіткої взаємодії і постановки завдань, навіть на такому, знаєте, тактичному рівні, це рота-батальйон, призводить до того, що утворюється хаос, паніка і просто кидають. Особовий склад просто кидає озброєння техніку і в паніці просто розбігається. На понад мільярд доларів Україна отримує новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Серед іншого йдеться про 18 високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймерс», розповіли в Пентагоні. Також у переліку кілька десятків багатоцільових колісних машин, вантажівок і багатофункціональних радарів. Крім того, для Збройних сил надійдуть нові бронежилети, тактичні системи захищеного зв'язку та системи протидії безпілотника. Раніше, у вересні, американські партнери виділили Україні пакет допомоги ще на понад 600 мільйонів доларів. А загалом США вже допомогли Україні на більш ніж 16 мільярдів доларів. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.